Парі матч. Грають вони. Перемагаєш ти. Друзі, усім привіт. Запрошуємо вас на хокей. Краматорськ проти Кременчука. З цим суперником грає Краматорськ. Грині з шайбою. На хвості у нього Володимир Алексюк. Гринь віддав партнерові. Шайба у Кременчука зараз не тримається і забиває Краматорськ. І відкриває рахунок Краматорськ у цій більшості. Дуже впевнено він її проводив. Столяренко віддає на Сурсова. І ось вона радість крупним планом. Денискін вмикає підвищену передачу, але Короваєв переграє його, відкинувши шайбу у борт. Тім Денискін опиняється на побаченні з Караваєвим і не забиває Денискін. І триває атака Кременчука. Вихід Денискіна відбиває Караваєв. Дубінін. Дубінін, по-моєму, в Люльчука заряджає. Ну там уже усім світом Краматорськ захищався. Зараз контратака імені Жвачкіна. Праворуч віддає, там вільний партнер, кидок Новицький. Ну і Жвачкін демонструє вкотре вже, що він шайбу. Ключки, коробову ключку підняли. Таран. Таран залишає партнера. Жвачкін кидає в ближній верхній, Новицький виловив цю шайбу. Таран. Столяренко з шайбою. Біля кута, біля кола кидань. І зараз момент виникає. Подивіться, у Краматорська порожні ворота. Новицький встигає повернутися у них. Столяренко відсинює. Новицький шайбу забрав. Зараз пощастило Кременчуку. Ну і самовідданість по лівої грав. Гриценко, ну він уже не раз входив лівим краєм в чужу зону, зміщується в центр, щоб кинути. Тимур Гриценко, ну, заробляє вкидання. Вкидання буде у зоні Краматорська. Пукс. Виїздить за воріт. Пукс віддає на п'ятак. Короваєв відбив, але який же шанс. Взяти на себе веде команду за собою. Контратака Краматорська. Можна зараз забивати, але Новицький. Новицький не дає. Сіранов. Знову Кременчук в чужій зоні. 10 секунд на більшість. Кидати потрібно. Ось зараз Денискін. Короваєв зупиняє шайбу в повному складі Краматорськ. Ще раз подивимось, як виводять Денискіна. І прямісінько в щиток Короваєву шайба прилітає. Класно Кременчук розіграв. Парі матч. Вривайся в зарубу.